коли починались тільки події на Майдані, в цей час на сцені на нашій сцені зібрались колективи з різних кінців України. І Залчевська був колектив, який, на жаль, на сьогоднішній день на іншій стороні окупований. І з Львова був колектив. І тому було дуже символічно, що в той час, коли дехто роз'єднує Україну, Юрій Іванович цим фестивалем намагався весь час з'єднувати різні регіони України. От, і цеглинка в соборності, напевно, його теж є, що Україна все-таки більша, частина України все-таки ціла. Це свято, ну, особисто для Юрія Івановича було дуже важливим. Ось, і ми намагаємося передавати нашому поколінню, що сила України тільки в єдності.